Вітаю, товариство. Традиційно непомітно і незрозуміло для широкого загалу відбулася без перебільшення визначна подія. МВС у тандемі з Міносвіти запустила проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки». Офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фаховий посадовець, який разом з адміністрацією навчального закладу відповідатиме за весь комплекс безпекових заходів, починаючи з допуску дітей до приміщення школи, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Давайте подивимось його коментар в етері єдиного марафону. За дорученням президента України, Кабінету міністрів вживається комплекс заходів, який направлений в першу чергу на безпеку, забезпечення безпеки наших дітей, які знаходяться і навчаються в закладах освіти. Найближчий час ми розпочинаємо саме з середніх навчальних закладів. Їх приблизно на сьогоднішній день працює і на стаціонарному режимі, і в змішаному режимі приблизно 10 тисяч на території нашої держави. Відповідно, в першу чергу ми будемо звертати увагу і вживати заходів по навчальним закладам, які знаходяться безпосередньо в областях і в регіонах, наближених до зони бойових дій, до кордону з Республікою Білорусь. Яка основна мета? Щоб в кожній школі був працівник поліції. Цей працівник поліції буде відповідно відібраний, відповідно навчений по новим навчальним програмам і екіпірований. Ми тут говоримо, звичайно, і про рамочні і аркові детектори, ручні детектори, металошукачі, щоб будь-яка постороння особа не змогла пройти до навчального закладу, для того, щоб діти не змогли з собою принести заборонені предмети. Ну, тут нема чим крити. Наші діти мають бути у безпеці. Це беззаперечно. І закладів тільки середньої освіти в Україні 10 тисяч. Відповідно, проєкт ґрунтовний. Потрібні поліцейські, рамки, металошукачі. Все виглядає дуже серйозно. Більше про амбітні плани розповіла речниця МВС Мар'яна Рева. І у нас в планах цього року до 2000 шкіл охопити діяльністю служби освітньої безпеки, поліції, охорони. Чи передбачається розширення проєкту на інші регіони і області України, крім тих, що ви назвали? Звісно, тому що велика амбітна мета – це охоплення фізичною охороною всіх освітніх закладів в Україні. Тих, які працюють в очному режимі, ті, які працюють у змішаному режимі. Тобто МВС має велику амбітну мету – охопити всі освітні заклади України. Дивимось далі. Скажіть, якщо у школах вже працює, наприклад, приватна охоронна фірма, чи поліцейські, які згідно проєкту будуть залучатися до забезпечення безпеки в навчальних закладах, чи зможуть вони замінити цю охоронну фірму, чи діятимуть ці структури паралельно? Ні, звісно, якщо працює приватна охоронна фірма і якщо буде прийняте рішення, що туди буде заходити офіцер СОП та служба освітньої безпеки, то, звісно, хтось один буде залишатися. О, стає цікавіше. Залишиться хтось один. Розумієте? Болівар не витримає двох. Давайте спробуємо вгадати, а хто ж виграє у цій запеклій конкурентній боротьбі – МВС чи приватні охоронні компанії? Я знаю відповідь, але чому так обов'язково станеться, я розповім трішки пізніше. Тепер давайте розглянемо, а чим, власне, будуть займатися ці офіцери Служби безпеки? Наприклад, освітній омбудсмен Сергій Горбачов у себе на сторінці УФБ роз'яснив особливості роботи поліцейського у закладі освіти. До його повноважень входить запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, взаємодія з учасниками освітнього процесу, комунікація з екстреними службами, особисте реагування на правопорушення і у разі необхідності виклик поліції. Погодьтесь, це просто нечуване навантаження на офіцера, тим більше, що зараз же з цим ніхто не займається. Також він повідомив, що перевага у конкурсі з набору офіцерів безпеки буде надаватися особам, звільненим від мобілізації, та жінкам. Тож, давайте подивимось, як їх вже готують. До служби в навчальних закладах вже підготували 480 офіцерів безпеки. Як це працює на Київщині, бачила
Олена Равенчук. Двір, стадіони, в класах, кімнатах немає відеоспостереження, тільки коридори, їдальня, місця загального користування. За усім, що відбувається в Гостомельському ліцеї та на його території, пильно наглядає поліцейський Валентин. Він новий офіцер освітньої безпеки і тепер замість вахтерки зустрічатиме кожного відвідувача. Кайданки, сльозогінний газ, гумовий кийок і взагалі табельна вогнепальна зброя. Сумки якісь, об'ємні речі, люди заходять, він викликає підозру, це ми можемо, ось він так вмикається, реагує на металеві предмети. Ось тут в бронежилеті пластина, він реагує вже. Дітей не обшукуватимуть, перевірятимуть лише підозрілих осіб, а в разі небезпеки лише натиском на тривожну кнопку поліцейський вмить може викликати підмогу. На камерах відеоспостереження було помічено двох підозрілих осіб в аварійному вході. Нам на рацію надійшло повідомлення, що нажали тривожну кнопку в Гостомелі. Оглядаємо територію, виводимо порушника, далі проводимо з ним бесіду. Якщо він виявив якесь правопорушення або щодо нього якісь неприємні ситуації, такі як психологічний булінг чи цькування якесь, ми доповідаємо це все дитячому психологу адміністрації навчального закладу, повідомляємо ці ситуації, вони фіксуються і дитині надається допомога. Валентин був співробітником поліції охорони, але вирішив перекваліфікуватися. Офіцери служби освітньої безпеки готували спеціально в рамках пілотного проєкту Міністерства внутрішніх справ України. 480 поліцейських зі всієї країни пройшли ретельний відбір та спецкурси для роботи в навчальних закладах. Ну а тепер починається найцікавіше. До кінця цього навчального року роботу поліцейських в школах фінансуватиме держава. Що це означає, я ніяк не можу зрозуміти. Держава – це хто? А у майбутньому передбачено, що офіцерам служби освітньої безпеки зарплати платитимуть безпосередньо громади або заклади освіти. І ось на голів громад вже почали надходити листи щастя від поліції охорони з проханням розглянути можливість фінансування роботи офіцерів безпеки коштом місцевого самоврядування. І мова йде лише про якихось 36 380 гривень на місяць на утримання одного офіцера безпеки у школі. І що ж тут почалось? Деякі несвідомі освітяни та голови громад, замість того, щоб радіти такій неймовірній пропозиції з боку МВС, почали скиглити. Ви тільки подивіться, які жалюгідні аргументи вони наводять, щоб позбавити наших дітей безпеки. У нас є вчителі, які отримують на руки 9 та 11 тисяч. Лікар отримує до 20 тисяч. А охорона, при всій повазі, буде більше 30 тисяч. Розповів голова Корюківської громади Ратан Ахмедов. Якщо ми говоримо про прикордоння, то що, один поліцейський проти професійної ДРГ буде протистояти? Самий більший ворог у нас – це ракети, бомби і росіяни. Якщо поліцейський офіцер безпеки убезпечить наші школи від цього, то в кожну будівлю поставимо такого офіцера і всіх убезпечимо. Ну просто кричуще нерозуміння необхідності захисту дітей. Листа від поліції охорони також отримала Новгород-Сіверська громада. За словами міської голови Людмили Ткаченко, громада не спроможна виплачувати зарплату офіцерам освітньої безпеки. Не багато, не мало 36 тисяч гривень на одного поліцейського. Якщо порівняти зарплату офіцерів безпеки з вчительською, вона в три рази більша. В середньому вчителі у громаді отримують від 12 до 16 тисяч, сказала Ткаченко. Грошей в них немає. Чим ви там займаєтесь? Треба краще працювати. У Корюківському ліцеї два місяці працює офіцер безпеки. Як розповіла Суспільному директорка закладу Лариса Остапенка, за цей час якихось мінусів від такого нововведення вони не побачили, як і значних плюсів. Та ви просто неуважно дивитесь. Я ознайомилась з посадовими обов'язками офіцера безпеки. Те, що він має робити – пропускний режим, евакуація дітей в укриття в разі повітряної тривоги і так далі – в принципі, ми і без нього це все робили. І будемо робити, якщо його не буде, розповіла Остапенко.
За її словами, понад 36 тисяч гривень на утримання одного працівника неспівмірно з доходами освітян і принижує їх роботу. Я, як директор, отримую більш ніж у два рази менше. Молодий вчитель отримує на руки 8 тисяч, не більше. Це людина, яка має вищу освіту, яка працює з дітьми, і отака зарплатня. Я не знаю, яке важливе суспільне завдання виконує охоронець. Я вважаю, що це робиться, щоб принизити вчителя, закатати його взагалі в асфальт. Тобто він ніщо у порівнянні з охоронцем, сказала директорка ліцею. Яке відверте знущання! Ви не розумієте, що це не охоронець, а фаховий посадовець? З пістолетом вам міністр чорним по білому в марафоні про це повідомив. А ви нам про якусь вищу освіту вчителів розповідаєте. У ваших вчителів пістолети є? За словами голови громади Ратана Ахмєдова, в них вже тривалий час підписані договори про співпрацю з поліцією охорони. Мова йде про тривожні кнопки та сигналізацію. Ні, то ж позвольте. Вам потрібен фахівець з безпеки. І подякуйте, що тільки один. У випадку надзвичайної події тривожна кнопка натискається відповідальними особами. Тими, хто до сьогодні виконував функцію офіцера безпеки, отримуючи набагато меншу зарплатню і виконуючи, окрім цього, ще іншу роботу. Охоронна кнопка, і за 2-3 хвилини приїздить екіпаж поліції. Тобто жоден інший суб'єкт, який надає послуги охорони, не має права це робити. Тільки монопольне становище поліції охорони, зазначив пан Ахмєдов. Стоп! А про яку монополію каже голова громади? Давайте розберемося. Є у нас така постанова Кабінету міністрів від 21 листопада 2018 року номер 975 про затвердження категорії об'єктів державної форми власності та сфер державного регулювання, які підлягають охороні органами поліції охорони на договірних засадах. Сюди входять об'єкти, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, об'єкти, де розміщуються органи державної влади, особливо важливі об'єкти електроенергетики, сховища нафти і газу тощо. Загалом було 18 пунктів. Але тепер, згідно з постановою Кабінету міністрів від 22 грудня 2023 року, з'явився пункт 19 – заклади освіти державної та комунальної форми власності. Відтепер ці заклади освіти зобов'язані мати охорону і тільки від поліції охорони, тобто від МВС. А тепер ви розумієте, кого мала на увазі речниця МВС Мар'яна Рева, коли казала, що залишиться хтось один. Я не хочу марнувати ваш час під рахунками вартості тисяч рамок, металошукачів, кайданків та іншої амуніції для цих офіцерів безпеки, які, звісно, будуть куплені за наш з вами рахунок. Це все дрібниці. Не буду вкотре пояснювати, чому МВС проти адекватного закону про зброю, бо вже всім зрозуміло, що їхня монополька не витримає здорової конкуренції з приватними охоронними компаніями, які сьогодні, за відсутності адекватного збройового законодавства, позбавлені права здійснювати свою діяльність зі зброєю. І не буду казати, що, зокрема, і заради цього проєкту, тобто посилення монопольного становища МВС, були масово розформовані та роззброєні добровольчі формування територіальних громад, які могли би майже безкоштовно виконувати функції не тільки охорони учбових закладів, але й бути надійним плечем громад, особливо на прикордонні. Я просто скажу вам, зацініть красоту ігри, як сказав би покійний Чечетов. Якби я був нечемною людиною, я назвав би це державним рекетом. Але я людина чемна, тому скажу вам ввічливо. Любі освітяни та голови громад, ви не понімаєте, це другое. Просто вам зробили пропозицію, від якої ви не можете відмовитись. Хоча, звісно, друзі, тут не до жартів, особливо в умовах війни. Цей проєкт – чергова жалюгідна імітація безпекових заходів, яка, крім надмірних витрат державного та місцевих бюджетів, не принесе жодної користі. Набагато ефективніше було би ухвалити адекватне збройове законодавство, яке б дозволило приватним охоронним компаніям на конкурентних засадах надавати свої послуги зі зброєю, а вчителям – за бажанням. Нею володіти також. Товариство,
Поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі того, про що вам не розкажуть в телемарафоні. Далі буде.